fourth. Platz. Platz. Stay. Here. Анастасія зі своєю підопічною 2,5 роки. Бельгійська вівчарка Текієра знається на пошуку вибухових пристроїв та речовин. Разом з кінологом проходила навчання у фаховому центрі, патрулює вулиці міста, виїжджає до зони проведення ООС. Цей день нічим не відрізняється від попередніх. Собака разом з іншими хвостатими помічниками нацгвардійців проходить обов'язковий курс дресирування. Службові собаки не використовуються на всіх маршрутах патрулювання. Вони служать як посилення самих військових нарядів для охорони громадського порядку на неосвітлених вулицях, в паркових зонах, в лісосмугах. І якщо є можливість нападу на військові наряди. Нині в кінологічній службі 20 собак. Патрулювання, розшук зниклих людей, виявлення вибухівки та зброї, конвоювання – основні напрямки роботи чотирилапих в структурі Нацгвардії України. Важливим аспектом утримання службових собак є створення для них належних умов. Продовж 20 років цю турботу взяло на себе місто. Окрім того, що умови створюються для особового складу, який працює з собаками, умови створюються також для службових собак. Це якість вольєрів нових, в яких є нормальний стік рідин, які потрапляють до вольєру. Це все є комфортними умовами в першу чергу. І якість життя собак службових, вона покращується. Чим кращі умови, тим краще якість життя, тим краще результати несення служби. Кінологічна служба отримала підтримку з міського бюджету і в цьому році. На початку року сесію міської ради було прийнято рішення щодо надання в рамках програми «Спокійне місто» грошової допомоги в розмірі 200 тисяч на розбудову кінологічного центру. Зокрема, на реконструкцію даху адміністративної будівлі, граток, вольєрів, місць утримання службових собак, покращення житлово-побутових умов кінологів безпосередньо і умов утримання собак. Нові умови, нові перспективи, кажуть кінологи. У планах створити на базі частини навчально-тренувальний комплекс для підготовки службових собак. Він матиме локацію для відпрацювання навичок індивідуального захисту та містечко для обшуку транспорту і приміщень. Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.